без акцизу та ПДВ. Розмитнення легкових автівок на період дії воєнного часу буде пільговим. Відповідний закон номер 2142 набув чинності з 5 квітня 2022 року. Такі законодавчі новації до вподоби закарпатцям. Ну, таке місце любить. Це сімейне, у нас сім'я. Зараз... Рік у мене вже як я купив. Тепер вийшло так, розтаможу так. А якби не розтаможив, бо грошей нема на таку частку, як раніше було, колись розтаможив 4 тисячі доларів, це кулько є було давати. А так тепер вже розтаможив. Ну, пригнали ми машину, придбали в Швейцарії. Дуже, дуже хороша машинка, якісна, обслужена, дуже хороші там, ну, зараз взагалі дуже хороші умови, що дали на розмитнення. Дуже, дуже задоволені ми цим всім. Що такий закон прийняли нарешті вже. Ну, ця машинка у нас 2012 року, 2.4 дизель, автомат, така, ну, дуже хороша якісна комплектація, шкіра, тобто обслужена. Придбали ми її за 12 тисяч франків там. Ну, в Україні вони коштують, ну, якщо врахувати ті, що з розмитненням, то так, 19-20 тисяч. Ну, тобто різниця дуже відчутна. Вибрали ми так досить швидко, тому що була вона на гарантії там, ну, і ми її провірили, не крашена, тобто в хорошому стані вибрали ми її досить швидко. Ну, приїхали сюди, кордон, звичайно, там трошки почекали. Ну, то є дуже, тобто дуже так кооперативно все робиться. Швиденько, ну, День приїхали сюди, переїхали там пару годин кордон, зразу на сертифікат, нам все зробили сертифікацію, ну, вон, тут теж, я думаю, так, ну, зараз ми тут годину чекаємо, я думаю, ще годину і все, і поїдемо. Ну, і, звичайно, МРЕО ставимо на номера, на обліки. Хто для власного користування, хто для потреб ЗСУ на прохання волонтерів, а хто на продаж. За таких вигідних умов розмитнення автівок активізувалися краяни. Ласточка. Ласточка, чича. От я лише пригнав до сусідці. Вона то купляла. Я їхав на ЧОП. Буквально годинку оформлення там, ну то само собою, процедура, то мусить бути. То ми мусимо розуміти. А інакше так нормально. Та ціна хороша, але вже машин хороших немає. Машини вже розібрали. Якби казати про їжджені машини, вже трішки є. Більше, як було, скажімо, осінню прошлий рік, трошки більше. Дві з половиною. Точно? З якого року? Так, машина 13-го року. Машина не нова. А там все через техогляд. Ви машину там не знімете з обліку, поки не пройде техогляд. Екологію. Все, то так просто не йде. Я довольний, звісно, але не настільки, щоб то вони без мене рішили подарити. Я маю москвича 43-річного. Чи думали, що буде? І низька літа. Я і тепер у шоці. Цю машину вибрав мені внук. Рік та 8 місяців. Він прийшов до машини. Ідь, дивився дно. На коліна впав маленький. Я в шоці був. І каже син вже жінці, що невістці, каже, що це все буде татово. Як робить? А те. Капітально. Було дорого. Ми за границю хотіли відгласити, ну як має бути, аби не була просрочка, одно друге тут. Штрафи, акуратно, як люди роблять. Нагадаємо, досі кожен, хто хотів ввести в Україну автівку, сплачував ввізне мито 10%, акцизний податок, ПДВ 20%, збір до пенсійного фонду за першу державну реєстрацію легкової машини. Згідно з новими правилами розмитнення автомобілів, на період воєнного стану фізособи і суб'єкти господарювання звільняються від сплати ПДВ та акцизу. Люди суттєво економлять, але це все залежить від транспортного засобу, який вони возять в Україну. Ну, це від 1500 доларів, ну і там, якщо машина преміум-класу, то там можуть бути і 20 тисяч доларів, і 30. Тобто економія колосальна.
2500 гривень – стільки в середньому коштують послуги брокера. Це за набір декларацій, представлення інтересів клієнта на митниці, а також інформаційний супровід за кордоном, які документи треба підготувати для перетину пункту пропуску. За добу, а працюють і вночі за потреби, 10-12 автівок обслуговують. Географія широка, але найчастіше везуть з сусідніх країн. Без сплати митних платежів, тобто мита, акцизного податку та податку на додану вартість, оформлювати в імпорт транспортні засоби, а саме легкові транспортні засоби, кузови до них, причепи, напівпричепи, мотоцикли, вантажні транспортні засоби, а також транспортні засоби для перевезення 10 осіб і більше. Понад 1100 автівок, левова частка з яких легкові, з 9 квітня і понині оформили закарпатські митники. Здебільшого це машини середнього класу. Найпопулярніші марки – Volkswagen, Skoda і Ford. В середньому на транспортний засіб іде від 30 хвилин до 1,5 години. За одну зміну, а це 12 годин, оформляється від 30 до 90 авто. Є два варіанти у кожного громадянина за його бажанням. Перший варіант – це звернутися до митного брокера і скористатися його послугами. Тобто це спеціалізована установа, яка на платній основі надає ці послуги. Другий варіант – скористатися послугою, яку дозволило дозволяє єдиний портал міжнародної торгівлі, тобто зайти в особистий кабінет з використанням кваліфікованого електронного підпису і самостійно задекларувати свій транспортний засіб. Державна митна служба максимально спростила порядок подання такої декларації. Економія при нульовому розмитненні складає 140-160 тисяч гривень на одній машині. І вже за два тижні умовні платежі до державного бюджету лише у зоні діяльності закарпатської митниці склали майже 160 мільйонів гривень.